Поки це в нас трішки підмочило, знайшли можливість перевзути шини на нашому маніту. Стояв Мішелін, зараз будемо ставити Фредерштейн. Мішелін добре відходив, дуже добре. Побачимо, як ця себе покаже. Так, ну що, перебуваємо нашого маніту.
Ну що, хлопці за день сьогодні вбули всі 4 шини за допомогою нашого станочка. Пофарбували диски. Вже все й висохло. Чекаємо, поки спеціалісти нам відреставрують оці коротенькі вали на полуось на привід бортової. Трішки запчастин підкупили і будемо збирати докупи. Так, починав знімати відео ще 23 квітня. Віддали на реставрацію ці вали. Сьогодні 15 травня. Забрали з реставрації. Ось такий результат вийшов. Зробили напилення в посадочному місці сальника. Будемо збирати назад докупи, пробувати. Я думаю, що ефект буде гарний. Нові сальники, нові втулки. Буде ще працювати. Ось такий результат напилення. Вже поставили один вал. Збирають хлопці далі. Так, тестуємо вже. Зібрали